Друзі, вітаємо. Дякую, що ви з нами. Наш ефір триває. Найближчу годину для вас працюють Олексій Гуман, Катерина Деркач. Дякуємо за довіру. Не визнавати псевдовибори на окупованих територіях закликала світ Верховна Рада України. Народні депутати звернулися із закликом до парламентів та урядів іноземних держав, міжнародних організацій та їх асамблеї щодо намірів Російської Федерації провести незаконні вибори на тимчасово окупованих територіях Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей. Відповідну постанову підтримали 287 депутатів. У Раді нагадали, що починаючи з 2014 року Росія проводить незаконні референдуми та вибори на тимчасово окупованих частинах території України – в Криму та місті Севастополі, на частинах Донецької, Луганської областей. А у 2023 році готується також незаконно провести так звані вибори і на території Херсонської та Запорізької областей. Навіщо це потрібно Кремлю, як ми будемо цьому протидіяти, яка взагалі нині ситуація на окупованих територіях, будемо говорити з нашими гостями. Зокрема, у студію до нас завітав Ігор Попов, політолог. Вітаємо. Вітання. А на зв'язку із нами Віталій Безгін, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування, а також Тетяна Іванова, правозахисниця. Раді бачити. Вітаю. Вітаємо Отже, вас. Пане Ігорю, ну, для початку, давайте пояснимо нашим глядачам. От зараз постійно йдуть атаки по окупованих територіях, по складах, по збройних арсеналах. Постійно ми бачимо, що ліквідовуються там чи в інших містах гауляйтери, посібники окупантів. У таких умовах навіщо зараз проводити оці так звані вибори на цих окупованих частинах України? Адже розуміємо, що навіть просто безпекові ризики, от, хоча б просто от, банально, вони дуже високі. Ми, звісно, не можемо залізти в голову і збагнути, що в їхніх шизофренічних мозках чиниться який безлад, але все одно, для чого це їм? Для чого це окупанту в такий час, воєнний начальник час? Сказав, боярі будуть виконувати. Тобто там все так і працює. Коли вони задумували ці вибори, вони сподівалися взагалі ще захопити, ще утримати український Херсон, українське Запоріжжя хоча б. Вони не контролюють і не мають шансів захопити обласні центри цих областей, які вони вважають своїми. Але вони повинні демонструвати, я не знаю, один одному, тому що світ в це не повірить, те, що це начебто їхні території, начебто вони там сформують якусь владу, і начебто мешканці цих територій там будуть голосувати. Хоча є, звичайно, і для них, мабуть, якісь технічні причини. Вони під вибори проводять перепис, вони роздають російські паспорти, примушують приймати російське громадянство. Вони в Донецькій, Луганській області, скажімо, можуть відтіснити від влади якісь місцеві клани і поставити своїх, яких вони привозять, ага, власне, з Росії. Можуть бути ще й внутрішні, скажімо так, розбірки, такий аспект. Звичайно, ті, кого вони вважають не зовсім лояльними, чи ті, хто неправильно десь спрацював в розбірках між баштами Кремля, вони не попадають в ці так звані виборчі списки від «Єдиної Росії». І таким чином вони втрачають свої впливи. Тобто якісь свої банальні меркантильні питання вони вирішують, але, звичайно, ніхто не визнає ці вибори. І навіть мешканці цих територій, вони ж бачили справжні вибори. І вони розуміють, що те, що там буде, це в ніякому разі не вибори. Пане Віталію, до вас те саме запитання. І ось ще яке. 287 депутатів, вони прийняли цю постанову, звернення до парламентів, організацій міжнародних, для того, щоб не визнавати ці псевдовибори на окупованих територіях української держави. Але хіба могло би бути інакше, мені чомусь видається? Здається, ні. Бо цивілізований світ розуміє, власне, хто тут ворог і в кого руки в крові. І хто ці псевдовибори планує і для чого? І водночас, чи вже, можливо, є відгук навіть до від країн-партнерок? Можливо, хтось вже відреагував на цю постанову і вже сказав, переказав, можливо, запитаю вас як парламентаря, керівництво Верховної Ради і апарату, що так, не хвилюйтесь, в жодному разі не визнаємо. Так, дійсно, тут треба розуміти, що весь цивілізований світ безумовно ці вибори не визнає і не визнав би їх з іншого боку і без заяви і постанови українського парламенту. Але оскільки це стосується безпосередньо нашої держави, нашої землі, навіть з точки зору необхідності просто видати цей політичний посил, політичний меседж, безумовно, цей акт треба було ухвалювати. Що стосується міжнародних партнерів, то найближчі до нас і територіальні та і ідеологічні партнери, я маю на увазі країни Балтії та Польщу, вони в принципі сталі активні в цій позиції, в адвокації невизнання будь-яких ініціатив божевільного російського царя, так, псевдоцаря на міжнародній арені. Тому, безумовно, ніхто
з якими Україна має нормальні добросусідські і не тільки добросусідські відносини, ці вибори не буде визнавати. Але парламент мав сказати своє слово, оскільки він є законодавчим органом. І далі хотів би додати, що безумовно я погоджуюся з паном Ігорем, що це вистава винятково на навіть не внутрішній електорат, а для самого диктатора та якихось еліт. Це дуже схоже на ситуацію, коли минулого року вони у себе в Москві всілякі там видавали експозиції, розвішували банери, вказуючи в тому числі Херсон і Запоріжжя, коли здійснювали псевдозміни до Конституції, а потім українські збройні сили повернули Херсон під український Росія контроль. Тому так, це Росія винятково... тут назавжди, вони вішали, пам'ятаю, плакати в Херсоні. Так. І, але дійсно, тут є важливий момент, що це дійсно стосуватися буде і перепису, і дійсно, що зараз дуже агресивна політика окупанта на цій непідконтрольних територіях по фактично позбавленню наших громадян будь-яких соціальних послуг, якщо вони відмовляються отримувати російські паспорти. Тому думаю, що це теж має на меті діяльність певного обходу території, місць проживання людей. І в тому числі, можливо, це якийсь такий план, щоб отримати максимальну інформацію про кількість проживаючих напередодні ще одних псевдовиборів, які на Москві відбудуться в березні 24-го року, коли Путін знову буде обирати сам себе. От якраз про порушення прав людей на окупованих територіях, зокрема в контексті паспортизації, для того, щоб вони потім могли брати участь ось у цих псевдовиборах, поговоримо із Тетяною Івановою. Пані Тетяно, от говорити, якщо про процес паспортизації, то які тут права порушуються людей, наскільки взагалі на окупованій території, ми розуміємо, дуже важко жити без певного паспорту, який намагається тобі вручити окупаційна адміністрація. Яка от із цим ситуація, що відомо? Так, і власне, що вони не те, що пропонують, а чим вони змушують, за рахунок чого вони змушують брати ці паспорти? Так. Я погоджуюся з усіма сьогоднішніми нашими гостями, спікерами, що цими виборами на окупованих територіях Російська Федерація вирішує декілька проблем, і в тому числі паспортизація, і зміна так званих смотрящих, бо там немає ніяких еліт, ніяких державних, ніякого державного керівництва, там є тільки смотрящі. Але я впевнена, що цими виборами вони не вирішать питання паспортизації. Тому що питання паспортизації вони почали вирішувати вже давно. Зараз воно вже перейшло в рамки ультиматумів, тому що вони поставили на окупованих територіях вже ультиматуми. Хто до 1 вересня не отримує російський паспорт, вони будуть позбавлені роботи. І вже попередили роботодавці всі підприємства, що вони мають звільнити людей, які до 1 вересня не отримують російський паспорт. Вони будуть позбавлені, крім роботи, можливості лікування, їх не будуть приймати в лікарнях, вони будуть позбавлені можливості віддати дітей в школу, до дитячих садочків, керувати авто і багато-багато всього іншого. Але я впевнена, що вони от зараз цими виборами, референдумами, які вони проводять, паспортизацію не вирішать. Тому що якщо вони такими жорсткими залякуваннями, як позбавлення роботи, лікування, навчання дітей, не змогли заставити всіх наших громадян отримати паспорти, а ми спілкуємося кожного дня з людьми, які знаходяться на окупованій території, ми знаємо, що там досі дуже багато наших громадян, які досі не отримали російські паспорти і навіть не збираються їх отримувати до 1 вересня, незважаючи на всі ці погрози. Так само вони не отримують їх і під вибори, тому що якщо людина, позбавляючи можливості, її позбавляють можливості лікування і роботи, і вона йде на те, щоб не отримувати паспорт, то щоб не йти на вибори, вона точно не побіжить його отримувати. Це по-перше. По-друге, вони вирішують ще одну дуже криваву задачу оціми виборами, крім того, що там все було перераховано. Я пам'ятаю дуже добре референдум, який вони проводили останній весною вони проводили цей референдум. Так от, як розповідають місцеві жителі, які на окупованих територіях залишилися, разом з тими, хто ходив по домах з цими бланками, які потрібно було заповнювати, ставити там птички, підписи і все інше,
Разом з цими людьми ходили, як правило, ще 3-4 людини у військовій формі з автоматами, які, заходячи в кожний будинок, в кожну квартиру, питали, а хто з вас, хто у вас із сусідів тут неблагонадійний, а хто не підтримує Російську Федерацію, хто не підтримує російських військових, хто, можливо, співпрацює з Україною. І збирали у ці відомості в кожній квартирі, в кожному будинку, куди вони заходили. І це були люди військові з автоматами. І потім репресії були дуже жорсткі після закінчення. І навіть в ті дні, коли проходив сам референдум, були репресії. Вони, отримавши ці відомості, заїжджали в ці квартири, хапали людей. Я думаю, що це ще одна мета, тому що зараз дуже-дуже багато у них стало прильотів, і вони вважають, що їм ці вибори допоможуть також виявити тих людей, які співпрацюють з Україною, в зв'язку з тим, що ці прильоти стали точніше, ніж були раніше. Пане Ігорю, на що тоді сподівається окупант? От, чи зможуть вони таким от тиском, таким шантажем, який ми розуміємо, що ближче до дати цих псевдовиборів він буде, вочевидь, посилюватися? Чи зможуть вони загнати людей у паспортні столи, на виборчі дільниці? І взагалі, на який результат вони сподіваються там? Результат виборів справжній для них вже не принциповий. Там вже результати малюються, і там вже на наступний березень, на 17 березня, вже намальовані результати виборів президента Російської Федерації. І тому це якраз ні абсолютно відверто у цьому зізнався речник Пушкін. Що вибори це так. Цифри людям доведені. Тому це також, картинку ж треба зробити якусь. Треба показати якусь виборчу дільницю по телевізору, куди привезти якихось людей, які будуть стояти в черзі. А справжній результат же нам зрозуміло. От ми вже в дискусії згадували референдуми, які начебто там проводилися, і укази президента Путіна про незаконну анексію цих територій. Наступного дня президент Зеленський підписав свої укази про визнання нікчемними всіх цих рішень російської влади. Тобто, так само, як Верховна Рада звернулася зараз перед проведенням псевдовиборів, так і після того будуть відповідні юридичні рішення української влади. Про те, що все, що там відбувається, не має ніякого значення і визнає так само нікчемними будь-які рішення, які там будуть ухвалюватись. А те, що за кордон нам визнає це, саме нашу позицію, дуже підтвердила зустріч у Джидді. З одного боку, у нас було мало публічних рішень, але з іншого боку, було повідомлення, що всі учасники, 42 країни, включаючи не лише країни Заходу, зійшлися, як мінімум, на повазі до територіальної цілісності України. Що це означає? Що навіть якщо будуть якісь там перемир'я, угоди припинення вогню, етапність досягнення миру, довша дорога, все одно анексію ніхто не визнає. Навіть Бразилія, якій там не подобається якісь сценарії завершення війни. Чому ніхто? Північно-корейська республіка? Ми ж серйозно розмовляємо. Тобто це сигнал всім цим персонажам, що їм буде як мінімум так, як в Криму. Коли після 2014 року в Крим жодні поштові оператори не працюють, авіакомпанії не літають, вся влада є незаконною, всі в санкційних списках, проти організаторів кримінальні справи. Тобто навіть роками вони, якщо будуть утримувати раптом частину цієї території, то все одно ніхто цього не визнає із висновками для цих мешканців і організаторів. Оце дуже важливо. Тобто вони там можуть проводити і називати це будь-як референдуми, вибори, але в світі ніхто це визнавати не буде. І не лише союзники України, а весь світ. От до слова, пане Ігорю, я думаю, що показовим є ще й перелік партій, які почали, російських партій, які почали агітацію на окупованих територіях. Реально свої там праймеріз, якісь свої плакати розвішали на окупованій частині України, значить, путінська справедлива Росія, комуністична партія Російської Федерації та ЛДПР покійного Жириновського. Те, що от такий вибір пропонують людям навіть на окупованих територіях, там, наприклад, вирішили вже провести щось схоже там на якісь вибори, да? Обирайте, комуністи, путінська партія чи, значить, партія мертвого Жириновського. Чому такий перелік? Так, а там інших дозволених немає навіть у Москві, тому нові люди там могли би бути, але ці регіони після приходу окупантів, вони стали ще біднішими, і тому навряд чи хтось голосуватиме за навіть системних лібералів.
Пане Віталію, із щодо організації архітектури взагалі виборчого процесу там на окупованих територіях, вочевидь, вона мапується з того, як проводяться вибори і процеси виборчі, і підготовка до них мапується на російських прикладах. Можете сказати, що зараз там робиться? Який процес відбувається з того, що вам відомо? Адже ми знаємо, з'являлася інформація, що не всі українці, вочевидь, не всі. Навіть ті, хто, навіть колаборанти, це про багато що говорить, не хочуть іти працювати на дільничних виборчих комісіях. Нема такого бажання у людей. І через це з Ростова-на-Дону, з Бєлгорода, з Москви везуть спеціально навчених людей, от, які включені в цей процес. Що зараз там відбувається? На якому етапі? Чим будуть займатися ці люди, яких туди привезуть? Чи вже привезли, можливо? Дивіться, тут це не відрізняється. Дії Росії на тимчасово окуповані наші території, в принципі, нічим не відрізняються в контексті самоврядування відносно будь-якої, власне, російської території. Як правило, так, це пости. І ми це могли спостерігати, зокрема, і в так званій Донецькій, Луганській народних республіках, де переважна кількість, так би мовити, очільників є якимось виходцями з, власне, російських регіонів. Оці самі такі самі парашутісти, гауляйтери, крім, звісно, тих, кому вже нема що втрачати, таким панам, як пан Сальдо, так, який там бігає по російських медіа, розповідає якісь несенітниці і потім міняє свої покази. То, звісно, що місцеве населення, яке очікує на деокупацію, і навіть якщо ми кажемо про якісь еліти, які не мають патріотичних поглядів, вони все одно намагаються відсидітись десь тиші, щоб не потрапити потім під заборони, санкції, і в тому числі слідчі дії після того, як територія буде деокупована. Тобто тут повна калька того, що відбувалося в Донецькій, Луганській областях з моменту тимчасової окупації 2014 року. Але я б тут зазначив ще кілька явищ. Перше, воно теж стандартне, це питання того, що цим обіймаються політтехнологи безпосередньо з Москви, так, які режисують всі ці процеси. А друга, більш руйнівна для нас річ, чого раніше не спостерігалося, вони намагаються працювати з молоддю, українською молоддю, і намагаються українську молодь, в тому числі неповнолітню, залучати до цих процесів, тобто агітувати їх і намагатися їх як майбутній електорат інтегрувати в свою псевдополітичну систему. Це, звісно, непростий виклик для нас, але з іншого боку, ми розуміємо, що молодь завжди обирає свободу, так і демократію. Якщо подивитись навіть на чисельні відео з тимчасово окупованого Криму, то там молодь, я маю на увазі учнів старших класів та студентів, вони точно не підтримують окупаційну владу. Тому попри такі спроби, я думаю, що Україна не втратить перш за все голови, мізки, так, наших українців, попри те, що їх намагаються задурити російські політтехнологи. А чи будемо ми, пане Віталію, чи ми будемо спостерігати оці протестні явища? Чим ближче до виборів, чи, можливо, під час них, можливо, роботу якраз підпілля українського, жовтої стрічки тієї ж, наприклад? Ну, я думаю, що роботу підпілля ми точно побачимо, але непевно, не дуже там правильно і коректно говорити про це в ефірах. Про неї набагато приємніше говорити постфактом, по результатам. За результатами, так. Що стосується саме так, що стосується, власне, публічних протестів чи акцій протесту, я думаю, що це навряд можливо, але навряд можливо і через те, що є висока інтенсивність бойових дій. І ми розуміємо, що Російська Федерація часто розміщує і свої безпосередньо якісь військові бази, об'єкти поруч з об'єктами цивільними. Тому з точки зору громадян, я б не радив це здійснювати, щоб просто не потрапити під вогонь, коли їх росіяни використовують просто як живий щит чи як гарматне м'ясо. Тому я не думаю, що якісь масові вуличні акції будуть, а підпілля, звісно, буде працювати. От якраз про це, Тетяно, пані Тетяно, справді, ймовірно, що можуть бути і певні навіть, ну, називаємо це теракти, так, з боку окупантів, ну, для того, щоб потім сказати про те, що дивіться, мовляв, провокації, що, мовляв, от сили оборони там б'ють по мирних жителях цих окупованих територій. До чого варто, можливо, якісь поради в цей день підготуватися, коли будуть проведені ось такі там псевдовибори? Може, якісь більш практичні такі можна дати людям поради щодо заходів безпеки? Я не виключаю, що таке може бути, враховуючи, що деякі окремі протестні випадки, їх акціями не можна назвати, а випадки
на окупованих територіях вже відбуваються. От нещодавно ми всі бачили по соціальних мережах відео з Донецька, де жіночка там у кафе на російських військових, там розказує, чому ви сюди приїхали і взагалі, що вам тут потрібно, хоча вона невідома, чи вона проукраїнська налаштована жіночка, чи вона все ж таки, оскільки вона залишилася в Донецьку, але вона уж точно, навіть якщо вона підтримує там так зване ДНР, але вона уж точно проти Російської Федерації. І таких там також багато. І ми бачили, як потім вона вибачається. Тому я думаю, що і поки є вже достатньо багато тих відео, які показують, що є там бійки, ми ж тими ж узбеками і українцями, є інші там якісь розборки на окупованих територіях вже з тими, хто приїхав з Російської Федерації. І для того, щоб якось вгамувати зараз українське населення там, враховуючи, що все ближче відчувають люди, що може бути звільнена ця територія, і починають якби вже вслух щось висловлювати, голову підіймати, от для того, щоб їх якось утихомірити, такі акції залякування, от вигляді терактів, я не виключаю. Я думаю, що таке можливо. Я думаю, що таке можливо. А з приводу організації виборів, так Російська Федерація на це не звертає уваги, яким чином вони що будуть організовувати. Для них це не важливо. Тому що ну, для мене ближче все ж таки східний регіон, я знаю там, як все відбувається. Так от, наприклад, в місті Донецьку три райони, в яких вже майже немає взагалі людей. В Куйбишевському районі він пустий, там ніхто не проживає. Якщо раніше пів Київського району проживало, зараз вже долітає до Ворошиловського району, Київський район таки ж пустий. Він там зараз як зона відчуження. Ну, окупанту ж нічого не заважає вписати мертві душі в списки і поставити за них галочки, правильно? Але ці люди по спискам будуть, і немає навіть в цих районах. Але вони проголосують. Для картинки там достатньо зараз громадян Російської Федерації для того, щоб створити картинку, навіть якщо українці не підуть на виборчі дільниці, а більша частина, напевно, не піде, тому що останній референдум це явно демонстрував, коли був останній референдум. Наші громадяни українці, потрібно віддати їм належне, вони дуже винахідливі, і тому, коли вони не пішли голосувати і приїздили до них до хат, до квартир, то розповідали сусіди, що ну, він поїхав, там вже три дні йшов цей референдум. Він поїхав там на день в Маріуполь, завтра буде. А в Маріуполі розповідали, він поїхав в Алаваху або в Донецьк, завтра приїде. Тобто їх знайти було неможливо. От таким чином вони якби викручували, щоб не проголосувати. Ну, тут буде все в один день, але наші громадяни винахідливі, буде якісь інші механізми, щоб не проголосувати. Пане Ігорю. Почули, пані Тетяно. Пане Ігорю, які взагалі процеси ми зараз будемо спостерігати, чим ближче до дати цих псевдовиборів? Чи буде оця активізація, все ж таки, можливо, ви щось знаєте, активізація якихось протестних настроїв, за вашими відчуттями? Чи справді, ну, нема вже кому там протестувати, і вже потім вага от тих, хто не боїться, вона зменшилася? Зрозуміло, що, напевно, окупант буде посилювати цей тиск, але, можливо, з'являться нові якісь процеси, які зараз поки не помітні. Навряд чи ми там побачимо масові протестні акції, тому що, по-перше, дійсно, найбільш радикально налаштованих патріотично українців, вони всіма силами виїжджали звідти, а залишились, як правило, ті, хто чимось пов'язані. Хтось доглядає за лежачими хворими, в когось якісь інші обставини із здоров'ям, із особистим життям, бояться, що не вистачить коштів на переїзд. Але щоб вони масово збиралися, ми ж розуміємо, що, на жаль, окупаційна влада на це буде реагувати дуже жорстко. Угу. Але ми бачимо, що українські сили спеціальних операцій, Збройні сили України проводять удари по тилових базах. Це, звичайно, впливає. Це вплине на обстановку там. І більше того, голова російського ЦВК недавно припустила, що вони можуть і скасувати ці вибори. Начебто з міркувань безпеки. Ну, але, можливо, це буде якась чергова розмінна карта в разі проведення якихось жестів доброї волі. Тому що сьогодні провести вибори, а завтра жест доброї волі і відійти звідти ще далі,
Можливо, це для них навіть буде не зовсім логічно, і тому вони можуть скасувати ці вибори і в останній день. Угу. Я от, знаєте, ще хотів би в контексті цих виборів поговорити про росіян, які їдуть на окуповані території, зокрема і в контексті роботи, скажімо так, сил оборони, успішної роботи із надводними дронами та безпілотниками повітряними. Після того, як після останньої атаки на Кримський міст, як повідомляли окупанти, ракетами сили оборони обстріляли цю незаконну переправу, утворилося там новий затор, майже 1000 автівок, зокрема на в'їзд на окупований півострів. А до того там Путін намагався пояснити росіянам, чому їм треба їхати навіть не через Керченський міст, а через окупований південь України, на окупований півострів, для того, щоб провести там вже бархатний так сезон кінця серпня. Чи є відповідь у вас, от пане Віталію, як чому, попри всі перестороги, заклики від Міністерства оборони України, попри атаки не лише по Кримському мосту, а й взагалі по всьому окупованому півострову з неба, туди все одно їдуть росіяни. Провести там так звану частину так званого суїцидального туризму? Ви знаєте, мені здається, що нам в принципі проблематично зрозуміти логіку цих людей, тому що громадяни, які в принципі підтримують так масово абсолютно людожерський політичний режим, і люди, яких ми спостерігаємо, навіть якщо є поодинокі протести, там від 20 протестувальників втікають від одного ОМОНівця, нам в принципі важко зрозуміти. Щодо безпосередньо тимчасово окупованого Криму, мені здається, ситуація трошки важча, тому що за 9 років окупації десь біля півмільйону громадян Росії були переселені на територію нашого півострова, і відповідно вони мають своїх родичів і так далі, які до них їздять. Хтось дійсно їздить відпочивати в так званий, так як вони вважають їх, Крим. Це все має за собою наслідки. З точки зору здорового глузду, звісно, коли ми бачимо, що сили оборони України наносять удари і по цьому Кримському мосту, який є безумовною військовою артерією по постачанню збройної техніки, їздити там чи їздити через зруйнований, знову ж таки, російськими окупантами наш український Маріуполь, це не виглядає адекватною поведінкою, але, мені здається, ми просто підсвідомо так живемо в трошки різних вимірах. Вони живуть в якомусь світі, який ще Орвел в своїх книжках описував, тому ми не зможемо тут порозумітися. Звісно, напевно, є якийсь окремий прошарок суспільства, які по-іншому дивиться на загальну ситуацію, але на превеликий жаль для Росії та його майбутнього, а можливо і відсутності майбутнього, це вже їх проблеми. Безпосередньо таких людей небагато. Чи можемо ми з ними порозумітися? Я думаю, навряд. Тому що якщо громадяни, на мою думку, відвідують тимчасово окуповані території України, території, які росіяни знищили, то вони, в принципі, висловлюють в такий спосіб підтримку тієї збройної агресії, що Росія здійснює проти України з 2014 року. Пане Віталію, можна ще вас запитати? От пан Ігор говорив про те, що, можливо, ці псевдовибори скасують і до них справа не дійде. Чи ви припускаєте таку можливість і які можуть бути реальні причини для цього? Я вважаю, що така можливість є, ймовірність є, але єдиною причиною буде інтенсифікація наших контрнаступальних дій на півдні нашої країни. Ми бачимо, що поступово день за днем Збройні Сили України вигризають по шматках, по населених пунктах території на Запорізькому напрямку. Так само відбувається формування плацдармів в Херсонській області. Відповідно, це, звісно, може мати свої наслідки. Тому що ми пам'ятаємо, що після деокупації Херсону та росіяни, вони перемістилися взагалі там в Генічеський район, ближче до тимчасово окупованого Криму. Якщо наступ буде більш активний, то дійсно з міркувань, які вони назвуть міркуваннями безпеки, але насправді, як правильно сказав пан Ігор, просто щоб не припуститися чергової помилки, яка вже була з Херсоном, вони можуть щось там скасувати і дійсно аргументувати це начебто турботою їх про наших громадян. Хоча, як ми бачимо, вони, як правило, навпаки, з них роблять живий щит, тому і варіанти навпаки проведення попри ризики для життя можливі, тим більше, коли ці самі ризики будуть провокувати російська сторона. Будемо спостерігати, але я не відкидаю таку можливість, якщо прогрес контрнаступу буде збільшуватись.
Пані Тетяно, ми вас вже запитували, Олексій запитував про якісь безпекові речі, якщо вже прийшли і вибори відбуваються, ви прийшли на дільницю або не прийшли, але поруч із нею, як можна себе убезпечити? Чи можна вас запитати про те, наскільки безпечно взагалі брати участь в цих виборах, яка потім може настати відповідальність з української сторони? Чи несуть такі виборці на окупованих територіях? Щойно вони будуть звільнені, а це точно буде, чи несуть вони юридичну відповідальність за те, що вони взяли участь у псевдовиборах і голосували на потребу ворога? Так, наше законодавство вже в цьому плані врегульовано. І якщо громадяни України будуть брати участь у таких виборах, вони будуть нести кримінальну відповідальність. І строки там дуже великі. Тому якщо нас нашу передачу побачать, почують люди на окупованих територіях, я би закликала всіх будь-якими засобами. Лягайте в лікарні, там, хворійте, що-небудь робіть, ховайтеся, але максимально зробіть все, щоб ви не йшли на ці вибори. Тому що відповідальність за це дуже-дуже сувора. Пані Тетяна, якщо вже таке сталося, не знаю, під дулом автомата завели, ну всяке буває насправді, шантажують безпекою родини, шантажують в інший спосіб. Якщо таки довелося проголосувати, то що варто потім, як діяти, це я на всякий випадок запитаю, бо історії бувають різні, правда? Я зрозуміла ваше питання. Я хочу дати рекомендацію як юрист зараз тим, хто... От, ну, немає іншого виходу, як піти на вибори, тому що дійсно погрожують, дійсно там вивели. А таке можливо, тому що... Дивіться, принесли скриньку. Ви, наприклад, лежачий пенсіонер. До вас принесли скриньку, приставили там кулемет або щось інше. І кажуть, значить так, або голосуєш, або кулемет. Ми знаємо, так, це реально, це життя, і ми знаємо такі випадки. Тому я рекомендую зараз як юрист тим, хто не може уникнути голосування, максимально постаратися зафіксувати факт, що це було під примусом. Якщо можна якось засняти там так, щоб не вбачив ворог і ви не відповідали за це, зробити. Можна записати аудіо, Не можна записати і засняти, не наражаючи себе. Якщо є там ваші знайомі, сусіди, родичі, зберіться три людини, складіть акт, підпишіть, що в присутності того-то вас змусили зробити те-то, щоб ці люди підписали, зазначили свої телефони, адреси, щоб їх як свідків можна було знайти, для того, щоб ви могли потім довести в судовому порядку, що ви робили це не з власної волі. Угу. Ну, насправді так, але щоб це не стало потім механізмом для того, аби ті, хто справді є колаборантом, ті, хто є поплічником окупанта, все ж не скористалися такою можливістю. Тому, коли щойно відбудеться деокупація цих територій, і, напевно, тут буде, варто буде розбирати кожну, і, мабуть, так має бути, розбирати кожну окрему ситуацію індивідуально. І вже потім наші правоохоронні органи українські мають з'ясовувати, які насправді були обставини. Але, пані Тетяно, ми надзвичайно вам вдячні за ці поради, правда. Тетяна Іванова, прошу. Не скористуються точно, тому що наших проукраїнських громадян там достатньо, і в них всіх є списки цих колаборантів. Тому колаборанти з голосуванням там якось себе захистити не зможуть, бо в них до цього вже там всього багато. І є кому про це розказати, і є кому надати документи, і є кому повідомити. Словом, колаборанти не пройдуть. Тетяна Іванова, правозахисниця, була з нами. Дякуємо вам надзвичайно. Я хотів би поговорити тепер трохи, зрозуміло все, з виборами на окупованих територіях. Закликала Верховна Рада не визнавати. Це небезпечно для тих, хто захоче брати участь там у таких, скажімо так, волевиявленнях, да, ну, під дулами автоматів. А от щодо виборів, яка вільна, на території вільної України, пане Віталію, розкажіть нашим глядачам, будь ласка, як там в парламенті взагалі готуються вже до виборів парламентських, чи все ж таки, як говорить голова Верховної Ради, будемо чекати кінця війни? Адже, от знову ж таки, посилаючись на Руслана Стефанчука, у нас у законодавстві є чергові вибори, позачергові, а от після чергових, тобто якщо будемо чекати завершення війни, то тоді проводити, то це навіть не врегульовано, наскільки я розумію.
Ну, дивіться, тут ключова моя фраза буде в тому, що вибори варто проводити після завершення бойових дій, після нашої перемоги у війні. Будь-які інші вибори – це, ну, напевне, не той шлях, яким Україна має рухати. Зараз є воєнний стан, всі максимально сприяємо Збройним силам України, щоб вони визволили нашу територію. Тепер до практичних речей. Дійсно, законодавство зараз не дає однозначних тлумачень. Це означає, що навіть коли ми вже будемо на фінішній прямій перемоги, коли ми будемо це розуміти, законодавство треба коригувати. Але найбільше проблем стосується навіть не тільки і не стільки законодавства. Є проблема з реєстрами виборців, яка стосується безпосередньо територій, що перебували чи перебувають під тимчасовою окупацією. Друга важлива проблема – це наші мільйони вимушено переміщених осіб. І якщо питання тих наших громадян, які умовно переїхали зі східних регіонів на правобережну Україну, воно стосується переважно місцевих виборів, які в нас заплановані на 2025 рік, бо там проблема в тому, де ці громадяни будуть голосувати. Якщо, до прикладу, мешканці Маріуполя там залишились без нічого, Маріуполь ми деокуповуємо, але в них там нема змоги де працювати, де жити, а вони тимчасово мешкають у Львові. Але зараз, якщо ми кажемо про колись майбутні загальнодержавні, то ми ж розуміємо, що мільйони наших громадян, що перебувають за кордоном, вони в одну мить чи в один місяць всі не повернуться на наші території. В той же час голосування винятково на рівні наших консульських установ, ну, треба бути логічно мислити, неможливо, щоб такий обсяг, така кількість наших громадян, як перебувають, наприклад, на теренах Польщі чи Німеччини, проголосували в 4 чи 5 консульствах, коли ми кажемо про те, що в Польщі зараз це приблизно 900 тисяч людей. Це означає, що треба шукати інші інструменти. Ми, звісно, що аналізуємо в якомусь порядку ці речі. Наприклад, був приклад нещодавних турецьких виборів. Там турецька лів винаймала у Німеччині чи Франції цілі торгівельні центри і з них робила зони для голосування. Можуть бути інші, більш сучасні інструменти, але наразі це все просто дискусії, які точно є, напевно, технічного характеру, але, звісно, до виборів ніхто не готується, бо всі мають бути сфокусовані винятково на перемозі України до війни. Пане, дякуємо, це насправді дякуємо. Дуже важливо було пояснити. Важливо, так, і навіть якщо це якісь технічні розмови насправді і припущення, все одно говорити про це надзвичайно варто. Пане Ігорю, ви як бачите, який може бути оцей процес? Ми розуміємо, що забагато викликів, зокрема, про які сказав пан Віталій, і дуже багато українців виїхали. Не всі вони повернуться, і не всі вони повернуться ті, хто повернеться, не одразу. Як взагалі може цей процес бути побудований після робота нашої перемоги? Робота з деокупованими регіонами, яка величезна на... Можливо, так. Дуже багато питань. І щодо виборів, я дійсно погоджуюсь в тому, що, як і всі наші глядачі, їм важко зараз уявити, як одночасно з війною проводити вибори. Тому що ми все-таки сподіваємося, що до нашої перемоги залишаються місяці. Але може постати питання, коли ми побачимо, що війна може перейти в конфлікт середньої інтенсивності, і вся територія не буде звільнена. А в Верховній Раді досить важко працювати, там 404 депутати. Там частина депутатів обрана ще від проросійських партій. Якщо зараз їх позбавити мандатів, то кворуму взагалі буде важко зібрати. Тобто це буде питання політичні. Що правильно робить Верховна Рада, Центральна виборча комісія, вони працюють над вирішенням технічних питань. Це ніяк не означає, що це пов'язано з політичним рішенням, але ці питання, про які пан Віталій абсолютно правильно говорив, вони їх усвідомлюють. Це реєстр виборців, це голосування за кордоном, це внутрішні переміщені особи. Тобто, як на перших поствоєнних виборах вирішити ці питання? Це ще не в вигляді законопроекту, але в вигляді експертної дискусії це відбувається, і це правильно. Щоб не виявилося, що у нас закінчилась війна, оп, а ми не готові до виборів, і нам треба ще рік для того, щоб це готуватися. Рішення мають бути напрацьовані, але в результаті рішення все-таки буде політичне, і воно має бути максимально комуніковане суспільством, щоб суспільство також його підтримало. Рішення може не бути оптимальним, але якщо виявиться, що ми не можемо відмінити воєнний стан, тому що ми не звільнили ще всю територію, у нас продовжуються локальні бої, але чи тоді означає, що ця Верховна Рада буде працювати 7 років, 10 років в такому неповному складі? Це буде окрема дискусія, зараз для неї не час. Для публічної дискусії, але на експертному рівні вона вже ведеться, будемо відверті. А коли може прийти цей час, коли можуть настати ці умови, які вони мають бути для того, щоб ця дискусія, ну, отримала якийсь певний результат?
Давайте дивитися. Зараз у нас, по-перше, йде активні наступальні операції, які дають свій результат. По-друге, у нас йдуть активні дипломатичні наступальні операції. Зустріч Саудівської Аравії. Зараз буде зустріч БРІКС, де про це будуть говорити так само вже з російськими представниками. У нас в вересні Генеральна асамблея ООН, де українське питання буде найпершим. І там будуть всі говорити про українську формулу миру. Зустріч G20. G20 на початку жовтня в Індії. І там буде відповідь на, скажімо, бразильські закиди, а де Росія? Угу. От на G20 Росія буде сидіти за столом. Не на рівні президента, навряд чи Путін долетить до Делі, але на високому рівні буде сидіти, зможе відповідати на їхні питання, якщо вони є. І тому зараз у нас є чим займатися. Але, повторюсь, на технічному рівні треба це обговорювати. Чи можемо ми зорганізувати вибори електронні, чи можемо організувати поштові. У нас в 19-му році в закордонному виборчому окрузі проголосувало 50 тисяч чоловік. Це от реальна пропускна способність наших дипломатичних установ. А тут ми лише про Польщу говоримо, що там до мільйона. Зрозуміло, що не всі ці люди є виборчого віку, не всім їм виповнилося 18, але все одно це дипломатичні представництва ми не потягнемо. В турків було ще легше, вони голосували 2 тижні. Угу. І тому, скажімо, вони змогли забезпечити в Німеччині 1,5 мільйона голосів. За 2 тижні, можливо, і наші по черзі якось доїхали, але за 1 день голосування, перш за все, в Німеччині і в Польщі, наші біженці не проголосують. Пане Віталію, повертаючись до теми визнання так званих виборів на окупованих територіях, от що Україна може протиставити такому визнанню з боку третіх країн? Наприклад, ми пам'ятаємо, коли проголошена була так звана незалежність окупантами та терористичних організацій ДНР та ЛНР, тоді, от, наприклад, Куба, вона визнала це. І що Україна взагалі ініціює для того, щоб якимсь чином відповісти дипломатично тим країнам, які отак підігрують Кремлю? Тобто, чи можемо Україна, наприклад, ініціювати якісь санкції проти країн, які отак от відверто абсолютно стають на сторону ворога? Ну, що стосується діяльності України, то вона перш за все виходить з будь-яких двосторонніх угод. Це відбувається через денонсацію їх з боку парламенту. Останні приклади подібні – це, звісно, колишні угоди між Україною та Іраном. Ми розуміємо, що Іран має певну військову співпрацю з Російською Федерацією, яка безпосередньо впливає на вбивство наших громадян за рахунок, так би мовити, російських дронів, хоча всі розуміють, що вони мають іранське походження. І так само були накладені санкції на цю державу після рішення РНБО. Що стосується міжнародної дипломатії, то звісно, що це набагато важчий процес, але варто зазначити, що зараз у нас є потужна дипломатична і демократична коаліція, яка фактично постійно звужує коло тих країн, які або прихильні до Росії, або, так би мовити, здійснюють нейтралітет. Навіть якщо подивитися на голосування в Організації Об'єднаних Націй, чи навіть якщо подивитися на вже згаданий захід в Джидді, так, щодо мирного плану президента Зеленського, то деякі країни, які раніше зберігали нейтралітет, вони переходять на бік України, на бік здорового глузду. Те саме стосується і країн, які мають пряму співпрацю з Російською Федерацією. Звісно, що саме українських санкцій на них замало, тому ми консолідуємося в цьому напрямку з нашими міжнародними партнерами, перш за все, мова про такі країни, як Сполучені Штати Америки, щоб поширювати на них санкційний тиск. Бо, як правило, якщо ці країни підтримують позицію росіян щодо наших тимчасово окупованих територій, то вони мають ту чи іншу військову співпрацю, але їх військова компонента, вона залежна в тому числі від іноземних елементів в їх виробах. І саме їх блокування їх постачання та покарання щодо тих компаній, які з ними взаємодіють, це така одна з первинних завдань української дипломатії на всіх рівнях. Зрозуміли, пане Віталію. Дякуємо вам, що допомагали сьогодні розбиратися у такій складній темі. Віталій Безгін, заступник голови Комітету Верховної Ради із питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Дякуємо, що долучалися. Ну, давайте будемо підбивати підсумки, я думаю, пане Ігорю, нашої розмови про так звані спровоковані Росією псевдовибори на окупованих територіях. Так, які основні, от просто якщо підбити, які основні взагалі наслідки такого процесу можуть бути і для Росії, і для жителів тих територій? Чи це все абсолютно така фікція? Єдиний процес. Для того, щоб показати там по телеканалу «Росія-1», наприклад, що там жителі там цих територій так хочуть до Росії, попри, значить, абсурдність цієї ідеї. Жодних міжнародних правових наслідків процеси, які вони називають виборами, мати не будуть.
До речі, в Росії ж навіть мери не обираються. Вони бояться громадянам довірити обрання міських голів. У них всі мери призначаються зверху. Тобто це ще одне підтвердження. Але ми сьогодні правильно проговорили, що для наших громадян важливо не вляпатись. Тому що, скажімо, ті, хто працюватимуть активними організаторами виборів, повинні подивитися на досвід своїх колег в Криму. Коли в Криму певні мешканці брали участь в організації виборів, весь список попав під санкції, і люди, скажімо, в Євросоюз в'їхати не можуть. А зараз частина мешканців окупованих територій, вони думають об'їхати через Росію, заїхати в ЄС. Всі списки ж будуть публічними. І тому уникати максимально від будь-яких цих процесів. Дякуємо. Сподіваюся, нас почули, ті, кому були адресовані ці відповіді на такі складні питання. Якщо маєте родичів, наприклад, на окупованих територіях, закликайте їх, будь ласка, бути дуже обережними і не брати участі у таких от так званих волевиявленнях, адже дійсно це може бути, ну, по-перше, небезпечно просто фізично для здоров'я, бо хто знає, які провокації можуть бути у той день. Ну, а по-друге, звісно, такі наслідки, про які говорив так, пане. Так, чи інакше, да, відповідальність, вона настане. Ігор Попов, політолог, долучається до нас сьогодні у студії. Дякуємо вам, що завітали. Ми будемо рухатися далі, поговоримо тепер трохи про культуру наостанок. Не лише культуру, давай ще й про мову. Мову та культура. Під час війни фонд демократичної ініціативи імені Ілька Кучерєва запустив виробництво подкастів. Перший присвятили соцопитуванню, яке провели соціологи фонду про національну мову та культуру під час війни. Якою мовою українці спілкуються вдома, чи є різниця між мовною ідентичністю та мовною практикою, про хороших в лапках українських виконавців. І поговоримо на цю тему з Сергієм Шаповалом, аналітиком цього фонду демократичної ініціативи імені Ілька Кучерєва. Вітаємо вас, пане Сергію. Вітаю вас, колеги. Дякую за запрошення. Надзвичайно вдячні, що ви до нас приєдналися. Давайте для початку нагадаємо нашим глядачам, власне, в чому полягало це соцопитування, це дослідження, які там були найвиразніші цифри і яких висновків ви дійшли у вашому фонді? Це опитування ми проводили ще в грудні 2022 року, насправді, але я думаю, що його результати є актуальними, тому що, очевидно, на тлі повномасштабної агресії змінюється, зазнає трансформації ідентичність українського суспільства, розуміння, хто ми є, який сенс люди закладають в поняття українця, от я українець, що це означає, так? І культура, очевидно, є однією з важливих складових нашої ідентичності, і мова, звісно ж, також. І нам було цікаво подивитися, як змінювалася, наприклад, мовна ситуація в Україні. Так? От ми все в поняття вкладаємо те, скільки, яка частина громадян говорять тими чи іншими мовами в повсякденному житті, яку мову люди вважають своєю рідною, і чи відбулися трансформації в цьому сенсі за більш ніж рік повномасштабного вторгнення. І, звісно ж, такі результати можна порівнювати та із попередніми періодами. Тому що ми пам'ятаємо, що навіть після Революції Гідності ще у 2014 році стався великий поштовх до розвитку українського культурного продукту. Багато людей почали свідомо переходити на українську мову в повсякденному спілкуванні на тлі тоді російської агресії в Криму та на Донбасі. Отже, ми запитали традиційне питання, яке ставиться в багатьох опитуваннях, якою мовою ви переважно розмовляєте вдома? Українською і російською. Це дещо спрощене, насправді, дещо спрощене формулювання. Чому? Тому що багато людей можуть говорити, я думаю, ви самі з власного досвіду знаєте, що люди говорять іноді і українською, і російською, або мовою, яка там посередині, те, що називається в народі суржиком. Так? Але якщо в цілому запитати людей, от як вони розуміють те, якою мовою вони говорять, це ближче до української, да, чи до російської, то в грудні 22-го року ми мали такий результат, що 71% людей сказали, що в побуті говорять українською мовою. Якщо порівняти це з попереднім роком, в грудні 21-го року, незадовго до початку повномасштабного вторгнення Росії, тоді було 64%. Відбулося певне зростання, да, частки тих людей, які говорять українською. І
Що, в принципі, очевидно, я думаю, багато хто такі спостереження робив навіть з власного життя. І тут ще, знаєте, який цікавий нюанс. Важливо от формулювання, якою мовою ви говорите вдома. Чому це важливо? Тому що, насправді, при переході на українську мову, я скажу це як людина, яка особисто свого часу переходила, ще, насправді, в 2013 році. От найважче це цікаво, потім розкажете нам про ваш особистий досвід. Не забудьте, будь ласка, ми ще попросимо. Добре. Продовжуйте. Продовжуйте. Важливе формулювання – формулювання, що якою мовою ви переважно розмовляєте вдома. Тому що, скажу особисто, як людина, яка свого часу переходила також з російської мови на українську, це було, щоправда, ще в 2014 році, от найважче переходити саме вдома, тому що у людей, які тебе оточують, зазвичай є певний образ тебе, до якого люди звикли. І мова, якою ти говориш, є важливою складовою цього образу, який складається про тебе в головах людей. От. І тому багато людей можуть, наприклад, вдома з родичами ще продовжувати там говорити російською, бо так звикли, але от уже в публічній сфері переходити вже на українську мову. Та? Тобто можна сказати, що от я сказав цифру 71%, але насправді в публічній сфері та українською можуть послуговуватися ще більше людей. Отже, ще важливий момент з приводу розвитку мовної ситуації в Україні – те, яку мову люди вважають рідною, тобто мовна ідентичність. А, до речі, так, як корелюються ці дані 71% і скільки рідною вважають українську? Рідною мовою вважають українську зараз 88% громадян, згідно з нашим опитуванням. І тут от можна побачити, да, що є ніби невелика, але все-таки диспропорція. Рідною мовою 88%, а говорять по факту 71%. От так, пане Сергію, а ви давали визначення тим, в кого питали про рідну мову, що таке рідна мова? Тут важлива дефініція, наскільки я розумію сама, бо це теж кожен може сприймати по-своєму. Ми надавали конкретної дефініції, тому що це річ, яку людина має відчувати, та? Тобто це знову ж таки виходить з ідентичності. Дуже часто людина розуміє, наприклад, себе українцем, і хоча в побуті вона може, наприклад, ще там послуговуватися де-не-де російською, але все-таки сприйняття української саме як рідної мови, воно має джерелом українську ідентичність. Та? І що важливо? Важливо, як же це співвідноситься. Тому що ніби виникає якась парадоксальна ситуація, що є ніби частина людей, які рідною мовою вважають українську, але в житті говорять чомусь російською. От, так? Я ж про це якраз так. І нам стало цікаво, як ці речі співвідносяться. І ми їх співвіднесли в регіональному такому вимірі. В областях Заходу і Центру нашої країни переважна більшість, практично абсолютна більшість людей, які українську мову вважають рідною, нею ж і говорять в повсякденному житті переважно. І в цих же регіонах, на Заході та в центрі нашої країни, абсолютна більшість тих, хто російську мову вважає рідною, нею ж і говорять в повсякденному житті. А от цікавіша ситуація на півдні та на сході нашої країни. От тут, знову ж таки, абсолютна більшість тих, хто вважає російську рідною, вони нею ж в житті і говорять. Але із тих, хто каже, що моя рідна мова українська, є близько 40%, майже половина, які кажуть, що при цьому вони говорять російською. Тобто рідною мовою люди сприймають українську, але майже половина з них там говорить російською. Тобто це, в принципі, очевидний наслідок зросійщення певних регіонів, сила звичка, яка виникає у людей внаслідок соціалізації в цьому просторі. Але мені здається, що пане це, Сергію, крім а скажіть, будь ласка, перед цим, розподіл регіональний, він якось видозмінився за час повномасштабного вторгнення? От традиційно, класичний таке, частіше говорять російською, схід, південь, українською, центр, захід. Чи змінився цей розподіл? Чи ви спробували відстежити це? Так, ситуація змінюється. Дивіться, я завершу попередню думку. Мені здається, що ось така ситуація, коли майже на половині території нашої країни люди, які вважають українську рідною, по факту в житті здебільшого говорять російською, це дуже
популярна відповідь оцим російським пропагандистським наративам про те, що російська мова тут нібито зазнавала утисків. Угу. Тому що, ну, якщо виходить так, що люди з українською рідною мовою по факту російською говорять, то тоді виникає питання, а яка ж тоді мова зазнавала утисків, якщо люди не говорять своєю рідною мовою, так? Але позитивна тенденція полягає в тому, що от на півдні і сході оце співвідношення воно змінюється. Та? Тобто все більше людей, які українську мову своєю рідною вважають, вони все більше, ну ще порівняно там з 21 роком, вони на неї ж переходять і в повсякденному спілкуванні. Якщо повернутися до вашого запитання про те, де більшою чи меншою мірою поширена та російська мова, то насправді ситуація дещо схожа. Ну, вона кардинально не змінилася. Тобто на півдні та на сході нашої країни дійсно зберігає позиції та російська мова в повсякденному спілкуванні. Ну, наше дослідження показало, наприклад, що от в східному макрорегіоні це 47% сказали, що російською, там 40%, що українською говорять в побуті. Але знову ж таки в побуті. Наголошу, що в публічному просторі може бути більша частина людей, яка послуговується українською мовою. От. Але ситуація динамічна, люди переходять поступово. І мені здається, ну, знову ж таки, що російська пропаганда, яка на цьому, яка цими цифрами маніпулює, вона... Ну, просто без її меседжі безглузді, так просто спираючись на цифри, що які я називав, що виникає велике питання, яка мова по факту є дискримінованою. Ну і зрештою, як ми бачимо, те, що люди там хай в побуті і говорили російською мовою, але це якось аж зовсім не сприяло радісному сприйняттю окупантів, коли вони сюди прийшли. Хоча підозрюю, що росіяни на це сподівалися. Пане Сергію, ми домовлялися, що ви розкажете про особистий досвід переходу на українську. Коли це сталося, за яких умов, що стало першопричиною? Це сталося близько 2013-го, 12-13 рік. Угу. Я тоді був насправді ще дуже молодою людиною. Це був десь 10-11 клас. І сприяло насправді те, що якимось чином... Коли я читав підручники з історії, у мене виникало, знаєте, це не було як читання просто якихось незрозумілих дат, фактів і прізвищ про щось дуже мені чуже. Коли ти просто читаєш об'єктивні, сучасні українські дослідження, навіть не професійні якісь наукові публікації, а суто шкільну програму, так, то виявляється, що відносно українського народу протягом тільки ХХ століття відбулося дуже багато несправедливостей, які здійснювалися і радянською владою, і Російською імперією, тощо. Коли ти дізнаєшся про ці всі факти, як мова цілого народу в Російській імперії заборонялася цими емськими указами чи валуївськими циркулярами і так далі, і ти бачиш, що росіяни продовжують свою імперіалістичну політику і зараз, то не хочеться мати з ними нічого спільного, навіть мову спілкування, якою ти звик говорити з усіма оточуючими. У мене була мотивація така. Тоді це було трошечки важче, тому що, знову ж таки, всі пам'ятають, що такий тренд так переходу на українську, зростання популярності українського продукту, це відбулося вже такий, ну, масова хвиля цього відбулася після Революції Гідності, російської агресії в Криму та на Донбасі от в 14-му році. Але насправді, якщо розбиратися, почитати історію, то все стає з росіянами зрозуміло будь-якій людині, без прив'язки навіть там, до якихось сучасних подій. Тоді було трошечки важче ще в тому, що от такого масового тренду не було, і люди сприймали це все якось дивно. Це зараз у всіх викликає лише захват, те, коли людина переходить там з російської на українську. Тоді це було таке, переважно, знаєте, нерозуміння, і потрібно було, ну, мати якусь волю для того, щоб продовжувати. Ну, у вас, бачите, і воля, і бажання знайшлося, все воєдино склалося. Пане Сергій, наостанок, як видозмінюються, чи видозмінюються смаки українців у читанні і в музиці? Чи стали вони справді менше читати і слухати російськомовного? Ви знаєте, взагалі, щодо російського культурного продукту, така ситуація от в нашому опитуванні, ми сподівалися, ми чомусь думали, що не так багато людей зізнаватимуться, що вони раніше споживали російський культурний продукт, але близько половини
людей сказали, що є, що є такий гріх у них за душею, так, в минулому, там, до повномасштабного російського вторгнення. І коли ми запитали людей, от, а як ви думаєте, чому там не ви, да, конкретно, хто ж про себе зізнається, але там якісь інші люди є, які слухають там російську музику, наприклад, то люди переважно відповідають, знову ж таки, що є сила звички. Та? От люди звикли до якогось там продукту, який їм подобається, все. І... Пане Сергію, цим дзвінком ми, напевно, зробимо невеличку паузу, поставимо три крапки для того, щоб поговорити на цю тему наступного разу. Більш детально. З неї, так, з неї і почнемо. У нас просто вийшов ефірний час. Вибачайте вже нам на цьому. Ми надзвичайно вам вдячні, що ви приєдналися. Пообіцяйте, з цієї теми почнемо. Сергій Шаповалов, аналітик фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучерєва, був з нами. Дякуємо йому. А з вами... цю годину були Олексій Гуман, Катерина Деркач. Дякуємо вам за довіру.